На автостанції номер 3, як завжди, людно. У чергах до кас та на автобуси переважно люди старшого віку. До звичних розмов про якість життя віднедавна додалась іще одна тема для обговорення – скасування пільгового проїзду і так звана адресна допомога. Дитину вожу на лікування і кожен день сюди. Я часто їжджу, бо я їжджу на базар, кожен раз їжджу. 12 туди, 12 назад, 24. З початком децентралізаційної реформи держава не лише делегувала місцевому самоврядуванню нові права, а й, так би мовити, перекинула на місця чималу частину загальнодержавних витрат. Йдеться, зокрема, і про пільгові перевезення. Кожна третя людина має право по законодавству на пільговий безкоштовний проїзд. Тому задовільнити таку проблему без підтримки державного бюджету дуже важко. При формуванні обласного бюджету на 2016 рік ми були переконані, що область отримає ці кошти в рамках субвенції державного бюджету. Ця сума, 54 мільйони, в область не надійшла. А тому стало питання терміново при формуванні місцевих бюджетів виділити кошти. Цю проблему депутати Хмельницької райради вирішили так. Розробили для пільговиків програму щомісячної адресної допомоги на проїзд в межах району. Рішення підтримали голови об'єднаних територіальних громад та сільських рад. А ось самі пасажири-пільговики, м'яко кажучи, не в захваті. Кажуть, 20 гривень на місяць, а саме такою є адресна допомога, їм стане хіба на один проїзд від свого села до обласного центру. Ну, може, декому ще й вистачить на зворотній шлях. 20, цілий місяць. Так, то тепер мені прийдеться, корову мені прийдеться продати, бо на базар не поїду. У нас Старосошанська сільська рада. От тільки що люди почали здавати і ці бумаги. І досить, ну, якщо вже вони там все оформлять, то будуть видавати по 20 гривень. А ось перевізники іншої думки. Таку ініціативу підтримують обома руками. На даний час у нас є 16 тисяч пільговиків. Вік сучасних технологій, що зараз посвідчення зробити, виготовити чи купити – це невелика така трудність. Але який бюджет ніс втрати – це ми можемо тільки враховувати. І по цьому на тих 16 тисяч пільговиків розподілили ці кошти територіальної громади. Виділили адресну допомогу. Людина може просто чи скористатися поїздкою, чи витратити на якісь потреби свої. А ще перевізники переконані, таку адресну допомогу на проїзд потрібно надавати в усіх районах області. Ми практично всіх своїх пасажирів знаємо в лице, тобто знаємо їхню ситуацію і фінансову так на 50%. Бувають люди приїжджають з других районів. От бачите, в чому проблема? Немає адресної допомоги на рівні держави, немає на рівні області. Тому ми будемо дуже просити, щоб наша область і державні чиновники ввели адресну допомогу для всіх. Щоб ті люди, які приїжджають з другої області, чи приїжджають з другого району, вони вже не підпадають в цю категорію. Бо видали іменно безпосередньо територіальні громади іменно своїм пільговикам. Натомість Світлана Лукомська пояснює, якщо запровадити таку ініціативу на рівні області, то на кожного пільговика припадатиме просто мізерна сума, за яку й півквитка не купиш. А ще, каже, Хмельниччина все ж очікує на державну субвенцію, завдяки якій проїзд для пільговиків знову може стати безкоштовним. Перевізники хотіли би, щоб ця сума була розподілена серед громади, які мають право на отримання, і щоб кожна людина купувала квиток. Але ця сума, про яку ми сьогодні говоримо, на людину це в середньому припадає 5 гривень 31 копійка. Тому питання адресної допомоги, як це попробував зробити Хмельницький район, ми не розглядаємо, тому що ми ніяким чином не захистимо права пільгових категорій населення.